Часы пустить. Пора большая. Поехали. Всім привіт та слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму каналі. Канал про авіацію. Вже майже 9 місяців триває кривава агресія рашистів проти нашої батьківщини. Зміни є. Є багато позитивного з фронту. Наприклад, звільнений Херсон. Тому я хочу якнайбільше позитиву та хороших, цікавих новин для вас. Планую показати цікавий 20-хвилинний переліт без вирізок та купюр, який компанія виконувала, я і екіпаж виконували всередині Європи десь 2 місяці тому. Буде сюжет про навколосвітню подорож, яка проходила у північній півкулі, і тому це в основному ніч. Можливо, побачимо північне сяйво, як його звуть англійці «Аврора» з вікна нашого лайнера. Буде репортаж про народження нашої ластівки, літака «Руслан». 40 років – це гідний вік, але далеко ще не межа. Буде позитивна інформація про нашу мрію та, сподіваюсь, про велике майбутнє української авіації і, звичайно, про наше рідне підприємство, як воно справляється з такими величезними завданнями, які перед нами ставить сучасна історія. Тож залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте вподобайки та розповсюджуйте моє відео серед своїх друзів. Звичайно, не забуваємо донатити на безпілотник Лелека-100, скануємо код. Заходимо в опис до цього відео, там є всі реквізити. Ми маємо вже більшу частину грошей, ще залишилось зібрати трохи, і розвідувальні дрони полетять до нашої перемоги. А зараз трохи політаємо. Черговий зліт з чудового суворого острова в океані. Погода напрочуд супер, чисте повітря. Сонце, легка прохолода, а за штурвалом Кирила. Полетіли. Ready to go. Runway 01, ready for departure. Часы. Пустить. Большой включил. Поехал. Двигатели прогреты. Расторможены. Штурвал держи. Увеличиваю режим. Режим растет. Режим номинал. Параметры в норме. Режим взлетный 120. Параметры в норме. Контроль. Соответственно. 170. Скорее не наружу. 190. 210. 220. 230. 240. Рубеж. Продолжаем. Подъем. Подъем. 270 отрыв. Шасси убирается. Шасси убирается. Полсотни 310. 120-310. Бок 0. УВС Кропоти готов. Шасси выбраны, створки закрыты. Установлен. УВС 120-315. Так, переходим на вторую станцию 119.3. Давай. Что моторы? Автоматика, репортаж,
Закрытый 15 собирается. 3 минуты взлета и полета. Закрытый 15 собраны. 15 уже. Убираем закрылки. 2. Закрылки 2 убирается. Закрытки убираются полностью. Механизация убрана полностью. Хорошо. Подскажешь 4:30. 4 минуты взлетной парады в норме. Еще 30 секунд. Продолжаем набор 280. Ждем высоту перехода. Да-да.